Їх особисте життя ретельно контролювалось. Дозвіл на одруження підпільнику надавав окружний провідник лише після перевірки нареченої. В одній з інструкцій СБ говорилося: чоловік-підпільник не повинен ходити до жінок в особистих справах. Якщо він іде до жінок у службових справах, то повинен брати з собою свідка. Чоловік, якого здеморалізує жінка, буде покараний пониженням у посаді. Такі правила диктувало життя. Адже чекісти часто використовували жінок у боротьбі з націоналістичним рухом. А чекісти вже домовилися з ними, що вони десь були під хату. А вона: йой, я так змерла якось то. А він лежав на ліжку, вона прийшла та й на нього так лягла та й почала цілювати, обнімати. Я якось так змерла, подрила. А він говорить: чекай, чекай, ти йди в хату, не закрила, хтось іде. Вона говорить: та ні, то нікого немає. На дворі нікого не видно. Та й вона так його обняла цілувати, а той чекіст лише за нею, та й за руки, та й все. Вона говорить: Степанку, не бійся, то все буде добре, не переживай, то все буде добре. Та й так, що вона його дала живого. По завершенню Другої світової війни радянська влада мобілізовує проти націоналістичного руху величезні сили. Він для неї фактично є третім фронтом – війною після війни. На Західній Україні розміщене півмільйонне озброєне угруповання. У кожному райцентрі, більш-менш великому містечку, перебуває гарнізон. У постійній бойовій готовності – оперативно-чекістські групи.